Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и разговариваем с людьми, которым есть что сказать. Сегодня наш гость, украинский политик, дипломат, очень опытный, известный человек, Роман Бессмертный. Селям алейкум. Доброго вечера. Всегда интересно вас приглашать и говорить о том, что происходит в основном и внешней политике, поскольку вы профессионал в этом. И безусловно, с чего начать разговор с вами, как не с трехсторонней контактной группы Минской, которую вы короткое время возглавляли политический сектор, да? А сейчас творится непонятно что. Я не буду это никак оценивать, просто непонятно что. Я хотел бы, чтобы сейчас мы со зрителями посмотрели сначала вот эту словесную историю между Фокиным, новым членом этой группы, заместителем ее главы, и с ответом главы офиса президента Андрея Ермака. Давайте мы послушаем две цитаты, а потом с Романом обсудим эту интересную публичную ситуацию. И с той стороны, и с другой стороны было совершено много преступлений, которые в конечном итоге должны быть расследованы, и виновные пусть понесут наказание. Но сегодня, чтобы прекратить войну и уберечь жизнь бойцов и командиров, моя позиция – нужно объявить всеобщую амнистию, провести выборы, решить вопрос особого статуса отдельных районов, а лучше всего Донбасса. Давайте отделять личную позицию от позиции делегации. Витольд Фокин только что присоединился к переговорному процессу и разбирается с тематикой. И как раз некоторые одиозные и двусмысленные формулировки, на которые почему-то согласилась предыдущая власть, сегодня украинская сторона пытается смягчить или применить исключительно в рамках национальных интересов Украины. Вроде как слова мы понимаем, смысл слов, но что это такое вообще, Роман? Что мы наблюдаем сейчас с Мінською трьохсторонньою контактною групою? На щастя, те, що говорить Фокін, воно існує якби окремо. Трьохстороння контактна група вже окремо, а ситуація війни на Донбасі і анексія Криму, вона окремо. А как такое может быть? Он же Кравчук председатель, Фокин его заместитель. Как окремо? Они что там? Я не понимаю. Леонід Макарович і Вітольд Павлович, вони зависли на рівні Новогарьовського процесу. Угу. І от те, що зараз прозвучало, це постфактум Новогарьовського процесу. Там і фрази схожі. У нас якби текстово вернули в 1991 рік. Але якщо пробувати оце все застосувати по відношенню до Донбасу чи Криму, то людина, яка знає матчасть, в неї таке процеси шизофренії почнуться. Як будто мумію розморозили. От знаєш, яка така історія? Це набагато гірше, тому що терміни, які прозвучали, там амністія, вони ніякого відношення не мають до того взагалі. По-перше, по-друге, за ці 30 років Україна підписала стільки міжнародних зобов'язань, що вона певними кроками, які прозвучали, вона йде на злочин, і її будуть звинувачувати. Наприклад, там Римський статут. Справа в тому, що там є 15 видів злочинів, по яких не те, що не можна амністувати, вони не мають терміну давності. Тобто чоловік не в контексті. Так м'яко скажемо. Якщо м'яко скажемо, то я би рекомендував зараз і Леоніду Макаровичу, Віталію Павловичу просто познайомитися з матчастю і запросити людей, які розбираються в цьому, проінтерв'ювати їх, а потім тільки виходити не стільки до людей, а скільки в Мінський процес, туди. А найважливіше, він сказав зараз ефір, завтра йому на стіл положать технічне завдання для ведення переговорів. І далі підуть речі, які в одній голові з'явиться ще третя опція, яку вмістити туди буде неможливо. Далі почнуться провали там, на місці. За що будуть хапатися росіяни? І ці крючки потім, і ці гвіздки, хтось буде витягувати. Але це вже буде боліть не Росії, а буде боліть нам. Вот сейчас, только что, 50 минут назад, Сергей Гармаш, он из Донецка сам, вынужденный переселенец. Участник переговорного процесса. Да. Он написал: заседание Минской ТГК закончилось, сегодняшнее заседание сюда.
Сегодня оно было просто феерично. Та сторона уже написала, что я сорвал переговоры и пытался говорить от имени властей Украины. Лестно, пишет Сергей Гармаш. Но писать много нет времени. Иду на эфир Украина, ну, понятно, 24. Кстати, отцы-основатели оба молодцы. То есть, вроде как теперь они нормально что-то говорят. Что это такое? Что за театр? Ну, театр пояснюється тим, що перед засіданням їм поклали на стіл відповідні документи. А в документах розписано маневр. Ось теза 1, теза номер 2. Піднять питання такі. В разі, якщо російська сторона підніме таке питання, відповідати таким чином і так далі. Тобто, якщо взяти оці ось тексти, погано, що вони зависли на рівні 2015 року. Це погано. Тобто, чому я про це весь час сказав? Українська сторона блокує себе маневром. Ситуація змінилась, і в ній би треба було б займатися дипломатією. Так, як це роблять великі люди, заганяють в угол розводками там. А ми висимо на рівні тез, які вони в 15-му році народжені, вони залишилися. Але навіть це вже для росіян смерті подобно. І те, що і один, і другий почали це в ефір, просто це лише говорить про те, що ТКГ, воно залишиться ТКГ і через 20, і через 30 років, і через 40. Ну, то есть, в принципе, этот процесс мертвый сам по себе нужен. Ну, це так, як Нагорний Карабах. ТКГ по Карабаху в Мінську вже більше як 30 років. Така ж сама 300. Но мы же не хотим, чтобы было так. Це вже не залежить від ТКГ. Це залежить від українського політичного керівництва, від сили армії, від оборонно-промислового комплексу і здатності дати ворогу по зубах. От і все. І тут зовсім просто. І от чому я так, можливо, спокійно зараз кажу про це, про що я говорив ще дуже емоційно там 2 місяці назад. Зараз ситуація, яка складається в Білорусі, в Сирії, в Лівії, вона дає Україні шанс. І от насправді зараз би треба було на фоні подій в Білорусі, ситуації з вагнерівцями, можливості там спільних дій Варшавою і Вільнюсом, почати дуже серйозні зовнішньополітичні речі, які б могли бути підсилені певними подіями, в тому числі і на лінії фронту. Не випадково ж росіяни напередодні, вони вперше за всі роки попросили так званого всеохоплюючого, безстрокового затища. Це ж не випадково так трапилось. Тому що сили іссякають, а одночасно вести бої на 5-6 фронтах, не всьому, не кожному. Сейчас мы к Беларуси вернемся, потому что это тоже с Украиной связано напрямую, хотя, казалось бы, там не связано, на самом деле связано. Но вот я хотел закончить эту тему по ТКГ, прошу прощения. Вчера вот тут на вашем месте, на твоем, на «ты», сидел Павел Климкин. И я тоже об этом говорил, что это зрада, что это такое вообще, да? Он говорит, вот его мнение такое, что наше внешнеполитическое руководство страны хочет пропетлять. То есть все эти заявления Фокина, Кравчука, все эти вещи, это не что иное, как какие-то дипломатические хитрости, которые на суть вообще никак не влияют, и он на эту тему спокоен. Я смотрю, ты тоже спокоен. Ну, ці хитрості ніякого відношення не мають до дипломатії, бо, давай чесно скажемо, там дураків немає, і кожну таку річ вони дуже легко читають. Ну, це, наприклад, як сьогоднішня заява Лаврова, що там 200 українців працюють там-то і там-то. Цікаво, а чого ж це та цифра так співпала з цифрою, що там було 200 вагнерівців? Не, ну мне вообще цифра 200 относительно нравится, да? Да. Груз 200 это прекрасно, когда речь идет о россиянах, да? Вот этому очень идет. Так, насправді, чому я спокійний? Тому що з приходом класиків, патріархів української політики стає очевидно, що процес ТКГ, він капсулюється і набирає сивого кольору. А це означає, що його так... Ну, слушай, давай так уж по-честному скажем, да, не зрителям и сами себе, русские ни на шаг не отодвинутся. Их требования либо делай, как я сказал, они же ни на шаг назад не сдадут, ни в каких своих условиях. Они же повторяют как мантру, да? Це не так. Но они же не сдвинутся по Донбассу ни сантиметра. Це не так. Справа в тому, що ТКГ – це певний майданчик,
з якого можна атакувати, умовно кажучи, політичним змістом. Чим знімати окови і стримування з точки зору ситуації на фронті. Ця ситуація дуже нагадує хорватський сюжет. Да, говорили, а армія міліметр про міліметр йшла. А в певний момент нанесла удар, але вона не стояла на місці. А коли армія не стоїть на місці, не сидить в окопах, це зовсім інша армія. Но наша армия сидит в окопах сейчас. Так в тому і вся біда. От зверни увагу на таку річ. Путін говорить про те, що Росія там має космічні війська, ядерну зброю, але проти противників свої застосовує отруєння, окопну війну. Це середньовічна тактика ведення війни. Так Україна може цьому протиставити інший варіант поведінки. І отут важливо переграти психологічно за столом у Мінську. Умовно кажучи, я приїжджав із Мінська, спочатку я мовчав, коли я попав у ту ситуацію. Ну, ти в лайні весь час обертаєшся. А потім, коли ти кожен раз їм щолбанами по носу даєш, ти відчуваєш задоволення, і ти вже розумієш, що цю паузу ти протримав, а там на фронті є момент цю паузу використати. Чи в тилу для того, щоб туди поставити додаткове озброєння там, і так далі. І коли ти такі речі робиш, ти розумієш, да, сьогодні ти завдання виконав. Хоча ти можеш зриватися на нервовий сміх, згадуючи весь цей ідіотизм з їхнього боку. Але ти розумієш, да, ти вистояв. Ти зробив те, що треба в цій ситуації. Важливо, щоб на кожному місці, там, солдат на фронті, дипломат на переговорах, відчував оце, да, я зробив це. Я просунувся на міліметр. Да, ми сьогодні не взяли Донецьк, але ми зробили крок. А насправді, якщо подивитися на так звані Мінські домовленості, то сьогодні величезна територія по цих домовленостях, абсолютно незрозуміло на яких підставах, починаючи від Дебальцевого аеропорта, знаходиться. Но они же не выполнены с самого начала. Так я про що кажу? А це вже якби відповідний рух, і пояснювати тоді дуже легко, хоч в Берліні, хоч в Парижі. Подивіться, про що домовлялися. І багато чого в цій ситуації насправді виглядає як шанс. Особливо в тому числі і фрагменти Криму. От ти ведеш переговори, ти бачиш, що вони тобі на голову сідають. Ти раз забиваєш м'яч по Криму, вони скаженіють, вискакують. Ти аплодисменти стукаєш. Да, хлопці, але ви зірвали перемовини. Вот и все. Ну, то есть идея нашей дипломатии должна быть в том, чтобы в конце концов русские встали и ушли. Ну так вот, по-серьезному. Коли треба, щоб вони пішли. Коли треба, ми пішли і так далі. Це все залежить від того, яке ти завдання ставиш. Хорошо. А если предположить, что в определенный момент встают и говорят, мы не хотим участвовать в этих переговорах. Браво. Хорошо? Браво. Браво. Не ми зірвали. Це росіяни зірвали. Ми виходимо з переговорного процесу. Все це назад. Приймаємо програму про відселення людей і консервуємо ситуацію. Тобто ми переходимо в умови ГДР, ФРГ на певний період. Виконуємо зобов'язання по відношенню до людей, ми їм дали шанс і кажемо, та це територія України. Ми побудуємо армію, побудуємо оборонно-промисловий комплекс, мы повернемся туда. И, кстати, ты сказал про то, что там у России есть ядерное оружие, но воюет она примитивно, но Жириновский только что, прямо вот только что перед нашей программой, мне просто рассказывает там один человек, что он смотрит это мазохистское телевидение, мазохист в хорошем смысле слова, ради хорошего дела смотрит телевидение, опять обещал атомную бомбу бросить на Киев. Как к этому вот, ты лично относишься? Справа в тому, що якось я зовсім недавно сидів одним з європейських дипломатів, і він задав мені питання по Будапештському меморандуму. Я відповів йому на питанням, кажу, знаєте, в чому помилка Порошенка? Тому що треба було ситуацію довести до того, щоб ні один із європейців ні в Лондоні, ні в Берліні, ні в Парижі, і включаючи Вашингтон, не міг сказати, що це не ядерна атака, а звичайні війська. От тоді б я дізнався, де б ви були з вашою європейською мораллю. Ну, що тепер? Справа в тому, що це все слова, це все погрози. Я не випадково спочатку сказав про те, що будуть говорити про ядерну війну, а насправді загонять у середньовічні окопи і будуть труїть.
Ну, то есть понты эти имперские, они на самом деле за ними ничего нет. Оце понти є складовою зовнішньої політики. Вот. А у нас есть телефонный звонок, как мне редактор подсказывает. Здравствуйте, вы в эфире. Пожалуйста, говорите, кто вы, и задавайте вопрос Роману Бессмертному. Так, добрий вечір. Мене звати Василь, у мене таке запитання до пана Романа Безсмертного. От я пару днів дивився останніх, серед експертів, навіть цілими годинами говориться, що є якісь ініціативи, Петельда Фокня, ініціативи Кравчука по мінських процесах. Але чомусь всі ті експерти не говорять, як то кажуть, по-моєму, справжніх речей, що немає ніяких ініціатив Фокіна, Кравчука, ініціатив. Є ініціативи Путіна, які мають виконувати такі голові, як Кравчук, як Фокін, як Зеленський. Це ініціативи не їхні, їх не варто обговорити. Це ініціативи Путіна, які наші виконавці мають виконати. Оце треба говорити реально, а не обговорити якісь такі дурниці, що якісь є ініціативи від нашої сторони. Ми, на жаль, ініціатив ніяких не маємо. Ми виконуємо зараз ініціативи, у всякому разі, пробуємо наша влада виконувати. На щастя, ще поки що не, як то кажуть, не повністю здали, але вони кожен день це роблять, щоб здати. Ось такі то нам нібито ініціативи. Вот такое ощущение внешнее у людей, да? Вот вы отвечаете. А враження, насправді, емоційне, абсолютно правильно. Це емоційне враження, воно дійсно десь виправдовується тим, що якщо подивитися і послухати риторику окремих представників, вона співпадає з тим, що весь час вкидає... Ну, кремлевский текст. Вот Так. то, что Фокин сказал, это же кремлевский текст. Да, да. І насправді, от якщо подивитися там на тексти Кремля 14-15 року, вони періодично відроджуються. Причому їх відродження співпадає із змінами в складі української делегації. З'являються люди, які не в матеріалі, їм вкидають цей текст. І вони починають його грати. Ну от, наприклад, цей лист Леоніда Макаровича до Верховної Ради. Стосовно розглянути питання щодо виборів. Справа в тому, що в 2015 році це питання отримало вичерпну відповідь. Бо там ні по позиції положеннях ОБСЄ, ні по внутрішньому законодавству це просто неможливо. Там нема чого обговорювати. Конечно, не о чем говорить. Але не дивлячись на те, лист чомусь пішов у Верховну Раду. Слушай, у нас до сих пор воду хотят в Крым подавать некоторые товарищи, да? Это мы тоже обсудим, но это за гранью. Вот просто я хочу сказать зрителю, который звонил, да, абсолютно такие же впечатления, вот у меня лично, ну и у Романа то же самое, но за этим, вот, к счастью, ничего серьезного не стоит, и сделать это просто физически невозможно, это чушь и ересь какая-то, да. И я, кстати, хочу перейти к вопросу воды в Крым. Опять сегодня он возник. Из чего он возник? Значит, это Поклонская, да я не буду ее обсуждать никак, она, звать ее никто. Она, значит, опубликовала пост в Фейсбуке, что она типа обратилась в ООН к комиссару по правам человека. Давайте послушаем, что она там набрехала, а потом послушаем заявление первого замминистра иностранных дел Украины Эмине Джипар по этому вопросу, вот, а потом обсудим. Приємно здивована конструктивною реакцією управління Верховного комісара ООН із прав людини на моє звернення щодо порушення українською стороною прав людини у Криму у зв'язку з незаконним позбавленням людей прісної питної води. Важливо те, що мій статус як представника кримчан у парламенті Росії визнала така впливова міжнародна організація. Поклонська, як і її російські провідники, видають бажане за справжнє, маніпулюючи при цьому механізмом розгляду звернень до управління Верховного комісара ООН з прав людини, розповідаючи про запрошення представників міжнародних організацій в Крим та намагаючись видати листи останніх як визнання себе та своїх дій в окупованому Криму. Ну вот, опять Кравчук сказал, что гуманитарная катастрофа, опять это все из ступки вода толчется. Вот какой правильный ответ на этот вопрос? Ніякого відношення Дніпровська вода не має до прав людини. Тобто це типовий російський підхід. Кучу все скинуть, замутить воду і в цій мутній воді інформацію запустить, що ви... Вот это опять и обращение к Поклонскому. Це все повна єрунда.
Ця вода використовувалася для промислових цілей. Більше того, це заводи, які поставляли сировину для оборонно-промислових, воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Ну, це всі знають прекрасно, що Титан брав цю воду. І оці всі аварії, які були на Титані, пов'язані з того, що немає там води більше. А це означає, що Росія все менше отримує титану для того, щоб літаки робити, підводні човни. Ну, Які права людини? Подожди, это понятно. Но они хотят это, да? Не хватает воды, нереально хотят. Они используют для этого, они будут ООН использовать, они Ні, будут наших тут зрадников. справа не в ООН, там все розуміють чудово. Справа в тому, що з'явилися люди, які не в матеріалі. Ну, треба вкинути тему. Вони зараз напишуть листи, з цих листів повиривають цитати і будуть розказувати про те, що, значить, а наступному, хто прийде, скажуть, ви дивіться, а Леонід Макарович і Віталій Павлович погодилися з цим. Це типова тактика. Но, то есть в практическом смысле разговор о воде в Крым это просто все пустота, сотрясание воздуха и так далее. Ну, бо ця вода, я ще раз кажу, треба зрозуміти, ця вода ніякого відношення не має ні до прав Я не людини. понимаю, я имею в виду практический смысл. Нет. Есть шанс, что Украина сдастся в этом вопросе? Ні. Я взагалі не бачу шансу, як може бути прийнято рішення запускати цю воду. Ну, немає такого варіанту зараз. Це так само, як вільна економічна зона, як вибори. Ну неможливо. Внешняя политика перетворится на театр какой-то. Тому що її роблять не фахівці. Її роблять не спеціалісти, тому і виходить, чорт знає що. У нас есть телефонный звонок. Говорите, кто вы, громко, четко, откуда. И, пожалуйста, задавайте вопрос Роману. Алло. Да, вы в эфире, говорите. Да, Це я? Я можу говорити? да. У мене питання таке. Ми все чекаємо, коли прозріє пан Зеленський. Але зараз при владі у нас фактично проросійське керівництво вороже до України. Починаючи від СБУ, кінчає армією і всіми іншими структурами, які займаються розвалом України. Ми чекаємо, коли він прозріє. Він ніколи не прозріє. Чому? Бо його політика антиукраїнська. І вся його команда веде антиукраїнську політику. Тому, я думаю, треба не чекати, коли прозріє ця людина і його команда. Вона ніколи не прозріє. А все-таки згуртовуватись і якось протидію цьому керівництву захищати інтереси України. 112 канал, всі інші, вони пропагують фактично політику Росії. У нас же, виходить, все ми замовчуємо і чекаємо, коли людина прозріє. Пробачте, будь ласка, це моє питання до вас. Ну, это даже не вопрос, но прокомментируй. От що зараз прозвучало? Що Україна з нинішньою політикою Зеленського, його оточення, йде до чергового Майдану. Так це і так зрозуміло. Дальші речі, які звучать зараз з Банкової, з вуст Зеленського, Єрмака, будуть звучати, все це закінчиться Майданом. Для Так мене спокойно про это говоришь, мне бы, честно говоря, не хотелось. Ні, тому що на моєму житті буде четвертий вже. Но Тут як не проси, а ми такі геніальні тут, що кожні 10 років нам треба владі давати пінки. до этого мы не знали угрозу извне, да, не предполагали аннексии, временной оккупации, там, войны и так далее, да. Сейчас, если что-то происходит типа Майдана, да, ну, смена власти таким революционным путем, чего я совершенно не хочу, и, наверное, любой человек не хочет, да, что в нашей стране такое происходило на фоне, извините, войск, которые стоят, сколько там, 180 тысяч группировка, да, а сейчас еще Белоруссия, к которой сейчас перейдем, да, но так спокойно об этом говоришь, мне кажется, это не очень хорошая идея. Справа в тому, що ми напередодні в Центральній Європі подій, для яких наша війна буде локальним конфліктом. А какие же там події центральные? От ще 3 місяці назад мені казали, що в Білорусі нічого не буде. Там батька проголосує, бо білоруси такі, що голосують. Слушай, на 26 лет одно и то же. Да. А я казав ні. Ні, тому що там 3 покоління вже пройшло. А ты ожидал этого? Да. Я про це казав, що білоруси зірвуться, вони не можуть далі терпіти. Справа в тому, що виросло покоління, для якого вже не було залізного занавісу. І там, починаючи від людей, які європейці по духу, закінчуючи естеблішментом, позиція була така: діти 3-й курс закінчили і давай туди в Європу. Ну, Литва, Польша, да. Тому там було все абсолютно зрозуміло. Треба було тільки цьому ідіоту
цифру 92 написати. І ця цифра зразу зірвала клямку. Слушай, это то, что самое Климкин вчера тут говорит. Что он просто, ну вот он же как заспиртованный в своем вот этом Він заспиртований понимании, чому? Бо в 94-му році він отримав 84%. да. И меньше быть не будет. І менше бути не може. І тому викручували людям руки. Ну, а Ну хорошо. Вот события в Беларуси, которые многие революции называют, я так не называю, не знаю, как это оценивать. И вот я хочу твою оценку. Что сейчас происходит и что будет с Беларусью? ну, це за змістом і за формою. Це протест аналогічний 2004 році в Україні. Тобто я хочу обирати і дайте мені можливість обрати. Всі інші питання якби стали за межею. Але справа в тому, що оце право наткнулося на інструмент, проти яким використовувала Москва проти українців в 13-му році, 13-му чи 13-му році. І це треба знати білорусів. Якщо зараз Лукашенко, чому він після 3 днів згас? Бо він зрозумів, там не можна кран перетискати. Но сейчас он достаточно бодрый. Путин его подбодрил и сказал, что он будет В помогать. тому і ситуація яка? От зараз ситуація перейшла в так зване протистояння. Воно буде тривати десь в районі 2 місяців. Там людей арестовывают каждый день. Правильно? Правильно. Люди зникають, їх заарештовують, їх бують, їх гвалтують. Я зараз не торкаюсь питання, хто це робить. Ну, понятно, кто. Ну, там працює російський спецназ. Вот. І всі прекрасно знають це. От якщо взяти Пінськ, Гродно, Брест, Вітебськ, Гомель, там вже 100 раз підтверджено, що це там Волгоградська бригада, Санкт-Петербурзька, там вже точно знають, хто де працює. Але зверни увагу, мало того, що про це мовчать самі білоруси сором'язливо, хоча всі вони знають. Почему, кстати? Я прийду. Про це мовчить і Європа. Як співпадають телефонна розмова Меркель і Макрона з Путіним, і тут же заява Путіна, що ми зарезервували війська для того, щоб допомогти на випадок, якщо звернеться. Це просто якби легалізація уже прийнятих рішень. Чому мовчать білоруси? У 2003 році в Україні було проведено опитання щодо виборів. І серед кандидатів в президенти стояв Путін. Знаєш, скільки там відсотків було? 72. Якщо сьогодні, умовно кажучи, зараз я з аудиторії наберу своїх друзів і знайомих білорусів, то в ході розмови вони скажуть таку фразу. Ну чого Путін не може забрати його звідси? Він би став батьком для нас. Я навіть не коментую цю фразу. Тому що все інше на фоні цього, воно просто гасне. Вони знаходяться зараз у змісті, як ми знаходилися десь в кінці 90-х років. То есть нет понимания полного... Вони не розуміють, що вони вже зараз воюють з Кремлем. А Лукашенко, чому він телефонує, їздить і так далі? Та він рука, він не є ні голова, ні, він просто рука Кремля, який цих білорусів добиває. Білорус цього не усвідомлює. Ну тогда бьет же. Не доб'єт. Ну как не Я добьет? ще раз Если скажу. каждый день арестовывать по 100 человек, если они будут пропадать, активных всех они Ще перепишут, раз сейчас скажу. посадят и так Треба далее. знати білорусів. Вони терплять, отак як українці. Вони будуть терпіти. Ну коли вони зірвуться, там ситуація перетвориться в таку партизанщину, яку Кремль він навіть уявити собі в голові не може. Починаючи від того, що туди піде білоруський АМАП, не ОМОН, як їх А іменують, что это? а це отряд міліції особливого призначення. Ага. Тому що там уже зараз виникають конфлікти між спецназом Білорусі, який хоче зберегти честь і совість. Чому? Бо напишуть листи матері, що «Синок, що ти виробляєш там?» Я об этом даже не слышал, если честно. Справа в тому, що в інформацію попадає що? Те, що попадає. І от такі речі, які виникають в конфлікті між білорусами спецназу і російським спецназом, вони вже працюють. Чому йдуть там з міліції люди і так далі? Тому що вони розуміють, їм жить там. А ці познущалися, погвалтували і поїдуть в Волгоград, поїдуть в Санкт-Петербург. Хорошо, но давай честно говорить, что у Путина есть военные силы для того, чтобы совершить аншлюз в Беларуси. У Путіна є 2 варіанти дій. Ну, давай. Перший варіант – це коли він м'якою силою, брехливими оціми речами, Гібридними, да.
Я просто не люблю страшенно цього слова. Для мене війна – це війна. Немає значення, яка вона, брехлива там інформація. Это подача войны. Абсолютно, Может быть, так. информационная подача Згоден. разная. Давайте Аннексии на войны. компроміс. Це перший спосіб, але для цього йому треба прибрати Лукашенка. Що неможливо, тому що це вже параноїдальна жадоба до влади, Лукашенко буде цеплятися. І є другий варіант. Умовно кажучи, Прага, Будапешт, коли танки зайдуть і почнуть душити К студентів. какому варианту склоняешься ты? З моєї точки зору, перший варіант неможливий, тому що білорус буде боротися, відстоювати свої права, і він уже Лукашенка не прийме. А це означає, що у Путіна тільки один варіант. Це Это грубые военные... Абсолютно правильно. Тому я не випадково кажу, що це право на вибор зіткнулося з відвертою агресією, а це означає, що ми напередодні там початку ще одної війны. Хорошо. То есть, по факту, ты уверен в том, и я тоже к этой версии на самом деле склоняюсь, я так молчу как ведущий, но в принципе я согласен, что у него не останется у Путина выбора, просто он даже не сможет год скрывать это, как в Крыму, делать вид, что там какие-то человечки, что это просто будет аншлюз такой, как он его оформит потом, как он это напишет, нарисует, это второй вопрос. Что это значит для Европы, для Запада, и что это значит для Украины? Це означає, в першу чергу, пряма загроза Балтійським країнам, і я думаю, що там Польша. відбудеться дуже швидкий крок. Друге – це Польща. Це означає, що Європейський Союз почне тріщати, виникне питання здатності НАТО. Но Польша еще и прямой военный союзник Соединенных Штатов. І прямої спроможності. А це означає, що після цього Сполучені Штати муситимуть вступити. На цей момент в Штатах відбудеться зміна. Да, 3 ноября выборы. Да. Точно будет смена? Ну, виходячи з нинішньої ситуації, ця зміна відбудеться. Причому там же ситуація яка виглядає, що збереження нинішнього керівництва, необхідність прийняття рішень різких виникне, і він нікуди не дінеться. Поява нового керівництва, його зависання, Пентагон без нього прийме рішення. То есть между инаугурацией, между выборами... Там Конгрес, комітет і Пентагон приймуть рішення, і такі процесуальні дії, право в них є. Тому ситуація якби зрозуміла. Решения какие? Санкционные? Ні. Воєнне переміщення військ. Я думаю, що буде пряме втручання Збройних сил і локальне протистояння. Без нього вже не обійтись. Нет, то есть, грубо говоря, Путин ставит свои войска на границе с Польшей и Литвой, да? А американцы открыто перемещают туда свои Абсолютно правильно. Тобто відбудеться якби стояння тепер уже військ. Ну, такой кризис типа Карибского. Кризис. Да. Дальше, Это хорошо в целом? ну, з точки зору нинішньої стратегічної ситуації, це набагато краще, ніж те, що зараз відбувається, коли Москві здають почергово Крим, Україну, То есть некий Білорусь. кризис должен состояться. Ну, ситуація, яка триває останні там 10 років, вона або проходить через швидку кризу і знаходить якесь вирішення, і тоді ясність наступає, або далі буде неможливо зупиняти Кремль. Він дійде до ГДР, ФРГ. І нинішні заяви канцлера Меркель про те, що Північний потік треба добудувати за будь-яку ціну, які чомусь співпадають з білоруською революцією, хоча для мене абсолютно зрозуміло. Це взяли так Трампа і відхлістали за його... Но фактически мы в таком случае, не мы, конечно, но мы жертвуем Белоруссией, жертвуем революцией, жертвуем, наверное, многими жизнями. Ну, на жаль, жорстокість світу полягає в тому, що він робить це. І ця жорстокість випадає зараз на Білорусь. І сьогодні, от чому я займав від самого початку таку різку позицію? Тому що насправді від України, яка розуміє, бо про це не говорять ні в Варшаві, ні в Вільнюсі, про це можуть і знають, як про це говорить в Україні, бо є Крим і є Донбас.
Якби Україна зайняла на початку жорстку позицію разом з Варшавою і Так она потом присоединилась, Украина, извини. це приєднання, воно виглядає, м'яко скажемо, запізнілим. Ну, що все равно присоединились, но все Да. равно. Ну, хорошо, добре, я погоджуюсь. Хоча насправді треба було зразу звертатися до Ради безпеки ООН, ОБСЄ, Ради Європи, тряхнути ситуацію і дати можливість білорусам від початку активізуватися. Це б трохи охолодило б запал Кремля і підтримало б протестуючі білоруса. От хто був на Майданах, хто був на цих вуличних акціях, той знає, що таке, наприклад, український прапор вивішений в Брюсселі. Да, чи международной український поддержки прапор тогда мы у просто Вашингтоні. помним, да. Я б це просто розумію, тому що коли ти залишаєшся на Майдані і з тобою там 10 тисяч людей і стільки ж спецназу, і ти розумієш, що до ранку все, може бути кінець, тоді цей прапор для тебе вартий стільки, скільки уся армія, яка Ну, протидіє. слушай, от нынешней Европы, в Америке, понятно, вообще выборы, и Трамп, понятно, какой. От нынешней Европы, кроме озабоченности, я вообще ничего не ждал. То, что они, в принципе, даже такую резолюцию там утвердили, это уже как бы какой-то прорыв. Но что дальше-то? Вот сейчас Путин силовым методом наведет там свои порядки, да, скажем так, остановит, как вот Лавров уже сделал уже, что это вот агрессия Запада Украины, восстановим порядок в союзном государстве и так далее. А как Европа-то отреагирует? Они говорят, мы не признаем, кстати, 9 числа его полномочия истекают, прошлые, формальные, даже вот эти лукашенковские. И что дальше, Беларусь, Запад? Мы не признаем, но будем сотрудничать. Они же уже это пояснили. Как им себя вести, как Запад будет себя вести по отношению вот к путинскому аншлюсу и к продолжению правления Лукашенко, которого они не признали уже. Ну, для того, щоб бачити цей інструмент, треба розуміти баланс зовнішньоекономічний, в тому числі Білорусі. Якщо подивитися на партнерів, то там 3., 4. і 5 позиція – це європейські держави і Україна. І насправді страйковий рух в Білорусі і ці позиції – це зброя, яка може шарахнути так, що Путін там не в змозі буде допомогти. Це по-перше. По-друге, є тема боргових зобов'язань. Це ще одна позиція. Третє. Є тема міграційної політики України, Польщі і Литви по відношенню до Білорусі. Я не розкриваю деталі, але я можу сказати, якби координація між Києвом, Варшавою і Вільнюсом була налагоджена в режимі телефонної розмови, так як у Зеленського із Путіним, дуже багато речей вдалося б вирішити ще в перші 3 дні. Але, на жаль, ну, видно, що Київ зорієнтований сьогодні не на європейські цінності, я зараз не кажу про там, організації і так далі, він зорієнтований в іншу сторону. Насправді, якби Київ взяв на себе ініціативу у цій справі, то знаючи всі оці моменти, можна було дуже швидко, поки диктатор знаходився в стані нокаута, зробити багато речей, які... Слушай, ну на это и Запад не был способен, давай честно скажем. Они тоже растерялись, они не знали, что говорить там, и практически ничем не Був помогли. здатен Захід, не був здатен Україні, треба творити себе. Слушай, а вот если бы Порошенко был у власти, Чи зміг би він це зробити? он же другом называл Лукашенко, личным другом, другом Украины. Ну, власне, ми це через те, із цього, в тому числі з цього питання і не сходилися з Петром Олексійовичем, тому що я ніколи не вбачав у Лукашенку ніякого друга. Я розумію прекрасно, що можна якісь там операції торговні... Ну зачем другом называть? Тем более другом Украины и своим личным. Но это попадать в ловушку просто. Ну ладно, это уже проехали. Справа в тому, що це просто перенесення форми спілкування з Макроном, з Оландом, Меркель, тільки в ту сторону, куди не можна переносити цього. Ну, конечно. Але справа, це вже справа цінностей. От які я в собі несу цінності, і кого я визнаю, а кого не визнаю. Але очевидно, що там проблема доларів і фунтів стерлінгів, через те, ці всі речі морального плану, якби... Давай к Навальному перейдем. Сегодня новость дня тоже. Я, наверное, как и ты, я не симпатизирую Навальному в политическом смысле никак. Он человек абсолютно имперского склада и доклал богато усилий, чтобы русский рейх был таким, как есть. Он занимался ксенофобией, он как бы Украину считает не народом другим, там Крым, не бутерброд. Сейчас даже не про это сейчас говорю, просто про то, что немцы сказали, что этот человек
был отравлен веществами, подобными новичку. То есть русский, ну, как бы след русских спецслужб, то есть новичок не растет в огороде, да? Вот. Что это сейчас значит? Какие процессы могут, раз немцы заявили это публично, значит, уже и политика задействована западная в этом, да? Какие разговоры сейчас могут идти между Меркель, не знаю, там, Путиным, Макроном, Трампом, между ними, между собой и с Путиным? И какие последствия политические может иметь вот это покушение, не знаю, на какой процент удавшееся, вот что там будет дальше физически с этим человеком, но изменит ли это отношение Запада к России или проглотит, как всегда? Оці всі речі, Білорусь, Північний потік, Навальний, хай мене вибачать мої співвітчизники, Україна, вони знаходяться в колі розмов постійно. І тут що і кого на що міняли, можна тільки дізнатися, коли прочитати стенограми їхніх розмов. Оцей дзвінок президента Фінляндії, фінальний, який відбувся в цій справі і так далі, це все складові одного порядку. В тому числі і незрозуміло. Я понимаю, но тут прямой. Правительство Германии сообщает, Навального отравили новичком. После этого что? Спасибо, Владимир Владимирович, или мы с тобой не будем говорить, или, ну там Меркель сказала, Россия должна это пояснить, но она должна была пояснить уже сбитие Боинга, Солсбери, куча еще убийств и так далее. Будет ли иметь это последствия во внешней политике Запада в отношении России? Ні, очевидно, що є речі, про які ми не знаємо, і це умовно так. Я тебе загнав ось тут, а ти мене заганяєш ось тут. І от оці речі треба зрозуміти, а що було на терезах з іншого боку. От я намагаюся зараз прояснити це, бо мені зрозумілий є телефонний дзвінок президента Фінляндії. Так завжди було. Ну, они всегда с русскими на короткой ноге. Да. Коли з'являється момент, коли ситуація якби безнадійна, тоді оцей продукт так званої фінляндизації, він завжди грає якби ключову роль у аргумент. Ой, свежая новость. В Кремле намекают, что Навального отравили уже в Германии. Ну, зрозуміло. Кремль буде брехати те, що завжди брехав. От, і від самого початку було зрозуміло, що це продукт індивідуальної помсти. От, і як це сприйме світ, як на це зреагує там Європа, абсолютно не цікавило Путіна. Очевидно, що для нього це була гра на цих терезах. Смотри, тоже вот сегодня написал такой Игорь, я не знаю, знаешь ты этого человека или нет? Да, это двоюродный брат Бориса Немцова, он сам по себе очень серьезный аналитик, он живет в Берлине, очень антироссийский, антипутинский. И он написал, почему новичок? Ну, казалось бы, это же просто как ходить с надписью «Я убийца», да? Так потому что Путин показывает, что мне наплевать на вас. Новичок есть только у спецслужб русских, больше ни у кого. Просто он такими методами, убивая людей, да, он говорит, ну и что вы мне сделаете? Ну вот что ты, Меркель, мне сделаешь? Что ты, Макрон, мне сделаешь? Справа в тому, що це весь час перехід до таких середньовічних інструментів, як отруєння, там, окопна війна і так далі, є складовою зовнішньої політики Російської імперії, Радянського Союзу, був, є і буде завжди. І це якби, умовно кажучи, їде Мерседес і на ньому зірка. А це ми єсмь Російська імперія. На Берлин. Абсолютно правильно. І в нас на танках написано... Ну, когда-то это Западу может надоесть? Вот, Нет. Ну, как нет? Ну, вот, допустим, если сменится власть в Америке, да? Отак, як в Раді Європи міняли цінності на бюджет, взноси Російської Федерації, так будуть міняти російський газ на... Хорошо, если Байден победит, повернется мир в другую сторону, начнут посерьезнее относиться к Путину, не прощать ему вот эти вещи, санкции усилят, как Байден вроде уже намекает на это, или все останется? То есть станет ли Байден новым Рейганом, условно говоря, или нет? Ні, для того, щоб дожити до Рейгана, треба пройти дуже складний процес. Це по-перше. По-друге, якщо взяти сьогодні американську еліту, конгресову і так далі, то в ній таких буйних
як були буйних, я в лапках. Ну, ястребов антироссийских. Ну, да, які були в період там, до Рейгана, їх на сьогоднішній день немає. Бо достатньо взяти ті два листи, які сьогодні ходять там по коридорах Вашингтона, щоб зрозуміти, одна група, яка явно промосковська, і друга. І вони там приблизно 50-50. І там же підписи зібрані не тільки Конгресу, там з Держдепу, там колишні і нинішні. Тому... Ну хорошо, но Путин, если он, вот как по твоему прогнозу, пойдет на обострение с аншлюсом Белоруссии, его танки будут уже фактически там, где были танки Сталина там, в 40-м, в 39-м году, да? Вот, ну, есть ли шанс, что Запад как-то наконец очнется и начнут думать о том, как эту проблему решать? Потому что у Трампа Китай там какой-то, да, который никому на самом деле физически в военном смысле не угрожает, да? То есть угроза России четко игнорируется все годы, именно поэтому стал возможен там оккупация Крыма, там война с Украиной и так далее, Сирия, далее там он уже лезет везде, там Ливия, Венесуэла, где хочешь, да? Что должно послужить тем триггером, который переключит Запад на то, что этого Гитлера нужно душить? Поки що у Заходу навіть розуміння цього немає. Навіть загрози. Захід навіть загрози такої не бачить. І це видно, як в Німеччині альтернатива для Німеччини, в Великобританії лівий рух, Південна Європа взагалі накрита, скандинавські країни, ультранаціоналістичні угрупування. Все це не просто є місцеві якісь прояви. Це фінансується Росією, все це чудово знають, закривають очі. Все це інформаційно забезпечується Russia Today, а це ключові кнопки сьогодні в європейських країнах. В такій ситуації хтось мені хоче сказати, що на рівні уряду існує чітке розуміння, як треба цьому протистояти. Це розуміють хто? Це розуміють естонці, це розуміють латвійці, литовці, поляки. Бо вони були ось на межі, і вони наїлися цього лайна. Ну, може, вони розтрясуть этот Запад? Ну, у них є тільки один шанс – апелювати до Вашингтону. І зараз спільними зусиллями, але тут без України нічого не зробиш. Об'єднавшись в центрі Європи... Ну, слушай, вот эта ситуация с аншлюсом Беларуси, да, она нас подвигает в любом случае. Вот то, что вот Кулеба подписал, вот этот поезд, да, балтийско-польско-украинский, но он, естественно, возникает. Но вот он, этот клин, это лапа медведя, который в виде захваченной Беларуси, да, прям вот в нас. Але для цього треба Білорусь. Для цього потрібна Білорусь. І парадокс ситуації полягає, що втретє в історії території виникає не тільки там шанс, крайня необхідність. Бо це той же самий Гадяцький договір. Білорусі окуповані, ми ж із цього. Ну, можна сказати так. При збереженні нинішньої політики Білорусь може бути окупована. Да. Але я ще раз наголошую на тому, активність позиції Києва, спільність позиції Києва, Варшави і Вільнюса може кардинально поміняти ситуацію. Я абсолютно согласен. Абсолютно. От сьогоднішня заява Макея, міністра закордонних справ Республіки Білорусь, під час там перемовин з Лавровим кидає фразу, що ми можемо там санкції заподіяти. Чому? І особливо натякає на Литву. Чому? Да він же прекрасно розуміє, що вся гуртова і роздрібна торгівля в Білорусі – це Литва. Ну, порт Клайпеда це називається. Але він не розуміє, що це не він застосує санкції, а Литва. А Литва. Слушай, Литва пережила санкции в 91 году, помнишь, когда их решил душить Горбачев, и они это пережили. Уж санкции Литвы Чи скажімо, що таке Рига сьогодні для експортного потенціалу Росії на Європу? Ну, це Вентспілс. Тобто, треба розуміти, що сьогодні оце середовище при скоординованих діях, воно може нащелкати по носу не тільки там Лукашенку, а тільки для цього треба політична воля. Слушай, если вот сейчас у Зеленского есть шанс на самом деле, да? Вот если Зеленский решит как бы стать таким драйвером объединения этих стран, ну, этого пояса России, если получится это сделать, то на самом деле будет великий шанс, на самом деле. Ну, шанс дуже серйозний, і цей шанс є. Тільки як, маючи при собі Єрмака, який після прийняття цього рішення зателефонує і розкаже, як йому це реалізувати. Як?
Пусть Зеленский думает. Правильно, правильно. Тільки той, хто працював у цих кабінетах, рано чи пізно починає розуміти. Влада президента – оцей чотирикутник, в якому він сидить. Тому що він не знає, хто із тих, хто в приймальні чи в сусідніх кабінетах, завтра його здасть. А ситуація з вагнерівцями, вона дуже чітко показала. А вообще весь политический истеблишмент Украины делится сейчас на два лагеря. Одни верят, что это была операция действительно проваленная, блестящая наших спецслужб. Другие не верят, что вообще эта операция была. В сьогоднішньому номері «України молодої» Омельченко описав все дуже в деталях, Григорій. Там не вистачає тільки декількох фактів, щоб от підписати «написаному вірить» і поставити печать. Там все абсолютно чітко розписано, хто планував операцію, як вона проходила і так далі. І навіть вказано на те, з яких телефонів здавали інформацію. Знаешь, у меня, вот когда все это обсуждаем, 3 минуты осталось, я думаю, что вообще привести этот мир к трезвости может только Путин. Вот плохо так говорить, да, но главным врагом Путина является сам Путин, потому что многие готовы с ним смириться в мире, да. Но мне почему-то кажется, что в такой соблазн, как расширение своей вот этой империи за счет Беларуси, он не упустит. Он, ну, как бы это его инстинкт, да. Вот. И он совершит этот хапок. И я думаю, что все-таки это как-то, ну, не знаю, покажет уже миру, что ну вот он же русский тут у вас уже, что вы с ними делать будете? Один момент. От в цій ситуації проявиться фактор того, що є білоруський народ. От я ще раз кажу, треба знати оцього тигра, який спить, він Когда он себя терпить, проявлял в последний раз, этот тигр? Расскажи мне. Ну, зокрема, він себе проявив, коли він на Синьому озері вигнав звідси Орду, в тому числі і московську. Что-то как-то это было не... Так про це, а хто знає, наприклад, українську історію чи кримських татар? От хто їх знає? Ну, слушай, ну, украинцы проявили себя. Вот Майданы, Ну, вот что? война. Так само і білоруси себе проявляють. А хто знає про 6 білорусько-московських війн? Ніхто не знає. Це ті, хто просто цікавиться. А хто знає, чим закінчилась Друга світова війна для білоруса? Архіви закриті, Москва не То дозволяє. есть ты, давай так, вот остается у нас буквально 2 минуты. Ты абсолютно уверен в том, что в случае аншлюса Путин получит реальное, серьезное сопротивление именно от белорусов. И это будет для него огромной проблемой. Я в цьому переконаний. Для меня это неожиданно. Справа в тому, що всі думають, якби по прикладу України, що між цими процесами і війною відбудеться певний розрив в часі. Нічого подібного. Я не випадково на початку сказав, що це боротьба за право вибору наткнулася на зовнішню агресію. І вони це відчують на собі. І тому там, ну, я остерігаюсь тільки одного, що і в цій ситуації Європа буде спати. Оце мене найбільше тривожить. Ну, слушай, Европа бросала УПА, Европа бросала литовскую армию в лесах. І тому я дуже сподіваюся на те, що Україна, Польща і Литва у цій ситуації свою роль зіграють. Прекрасная концовка нашей программы. Это был Роман Бессмертный. Действительно, такими некоторыми неожиданными вещами даже для меня. Я думаю, что вам тоже было интересно. Это был Прайм на телеканале АТР. Смотрите нас каждый день. Всего доброго, до новых встреч.